«Хвилею мовчання» під акомпанемент Закарпатського народного хору вшанували пам'ять усіх загиблих на війні, у тому числі і полеглих волонтерів. Далі відзначили найактивніших, вручили нагороди і подяки. Так, в атріумі Закарпатської обласної військової адміністрації вітали волонтерську спільноту краю з Міжнародним днем волонтера. З 24 лютого усі українці трошки волонтери, але ці люди на варті цілодобово і всім серцем. Люди, які бачать, в будь-який момент можуть допомогти, бачать, що робити, самоорганізовані, і їм не потрібно вказівки, не вказівки, як дозвіл працювати, дозвіл допомагати, таке інше. Нас об'єднало бажання робити, працювати, все робити для перемоги, для допомоги, от у тому, де ми найбільш ефективніші. Що найскладніше? Ну, я би сказав, що нас нічого не лякає. Не бачу такого, щоб нам було складніше, ніж хлопцям там в окопах. Свято визнання, день вдячності людям, які є найміцнішим тилом для України в ці нелегкі трагічні дні. Допомога амуніцією, медикаментами, харчами, авто, дронами тощо, військових, всіляка підтримка вимушених переселенців, а також усіх нужденних, працюють у різних напрямках, міцно тримаючи волонтерський фронт. Тому волонтери підключають всі свої зв'язки, міжнародні, особисті, через різні організації, дуже багато підключають міжнародних організацій, які забезпечують всім необхідним, що не може держава. Ну, є процедури в державі, вона мусить щось поставити, але є тендерні процедури, які в часі затягуються. Волонтери, на щастя, це дуже швидко вирішують. Вони шукають гроші, можливості, логістику, щоб доставити там, де це потрібно. Викликів є багато. Перш за все, це допомога людям і зробити все можливе для того, щоб вони могли перебути цей етап і перебути як гості на території Закарпатської області. Не оминули увагою волонтерський день і перші особи краю. Це той патріотизм, який є у вас, те, та сила, яка вас рухає вами і допомогу, яку надає для сьогодні не тільки Збройним силам України, не тільки нашим українцям, а всім нужденним. Це дуже великий внесок. Люди великої групи, люди, які попали своє життя на початку війни, 14 років зараз, під час розвої фази, для того, щоб служити, підтримувати українську армаду, українського воїна і державу України. Ви сміливі, жертовні і великі насправді. Професіоналізм та вагомий внесок у перемогу України закарпатських волонтерів відзначила і народна депутатка Олена Шуляк. Цей день міжнародного волонтера я можу звернутися лише до всіх наших громадян і не тільки громадян нашої країни з призивом активно сьогодні донатити на всі ваші рахунки для того, щоб ви максимально допомагали на всіх учасничках нашого великого фронту. Величезна вам подяка і пошана. Олена Шуляк наголосила, всіляко сприятимуть і робитимуть усе необхідне, зокрема на законодавчому рівні, аби полегшити волонтерську діяльність.